Поліцейські розслідують ДТП, в якій травмувалися шестеро людей. Автопригода сталася 18 серпня близько 22 години на автодорозі Золотонуша-Черкаси-Сміла-Умань у селі Носачів Черкаського району. Поліцейські попередньо встановили, що 62-річний водій «Опель Віваро» не впорався з керуванням, з'їхав з дороги у кювет та перекинувся. Окрім кермувальника, травми дістали п'ятеро пасажирів, серед яких двоє дітей 8 та 12 років. Постраждалих госпіталізували до лікарні, відкрито кримінальне провадження.